Леся Українка – портрет культурного діяча Румунії Драгоша Михайлевського, а також патріотичні зображення та прапори України та Європи. Всі ці зображення тепер прикрашають заклади освіти Солотвинської територіальної громади. Підвищення іміджу як і громади, так і підвищило бажання дітей йти вчитися, тому що він вже виглядає, заклад стильно, сучасно. Це зацікавило. Роботи тривали в літні місяці, тобто коли діти були на канікулах, це буквально було зроблено за кожний там заклад за 2-3 тижні, це вже повністю готові оновлені фасади. Прикрасили ліцеї та гімназії з декількох причин. Аби заохотити діток до навчання, а також модернізувати зовнішній вигляд закладів освіти. Така ідея виникла в нашого керівництва громади спільно з директором закладів освіти, оскільки знаєте, що дитина, коли йде в заклад, скажімо, школу, для неї завжди цікаво дивитися, як він заклад виглядає. Всі заклади до цього були такі монотонні, деякі вже були, не ремонтувалися 30-40 років багато. І от було таке питання, щоб всі заклади, це ліцеї і гімназії, облаштувати фасади. Тобто було облаштовано фасади і в деяких заміни навіть покрівлі. Оздоблював фасади закарпатський художник, а зображення для своєї школи мали змогу обрати батьки та педагогічний колектив. Намагалися зобразити, звичайно, на всіх закладах, це в першу чергу наш прапор України, тому що в цей час дуже важливо показувати свою державність, свою любов до прапора, це було. І от ми дивилися кожному, наприклад, ліцей Лесі Українки, він має носити ім'я Лесі Українки, і от такі зробили мурал Лесі Українки. Наприклад, в інших ліцеях, там от в Гірському, в Карбунєжці, там відобразили назву і от такий пейзаж гір, відповідали. Обирали дизайни, це обирали, звичайно, батьківський комітет і колективи. Роботи вдалося виконати впродовж літнього періоду. Окрім фасадів, за потреби проводили поточні ремонтні роботи з відновлення покрівлі дахів та оновлення будівель. З селищного бюджету було виділено кошти більше 10 мільйонів на проведення капітальних та поточних ремонтів наших ліцеїв, закладів освіти, ліцеїв та гімназій і інклюзивно-ресурсного центру. Проведені ремонти фасадів та замінено криші, а також проведено ремонти столу. На проробленому зупинятися не збираються. В планах прикрасити патріотичними зображеннями і садочки громади, аби дітки залюбки відвідували освітні установи, а будівлі викликали у них лише позитивні емоції.